нещодавно міським головою було підписано меморандум про впровадження у Смілі проєкту «Спільно соціальні послуги». У рамках підготовки до реалізації цього проєкту почалась підготовка місцевих фахівців. Днями відбувся спеціальний тренінг від висококваліфікованого експерта. Це така більша якби комунікація зі спеціалістами, які з різних галузь саме соціальної сфери. І ми більше обговорюємо ті ситуації, які виникають у громаді, там, де потрібна допомога саме соціальної сфери. І основний такий акцент, ми говоримо про створення такої безпечної громади. Проте і відповідно, коли ми говоримо про безпеку, про те, хто, що, як може робити це якісно для того, щоб справді вирішувати ці проблеми, які є на сьогоднішній день. Вони є завжди, а зараз ми маємо їх ще більше. Більше навчання, яке про підвищення професійної компетентності саме цих людей. Дуже хотілося б, щоб і цей семінар, і цей проект, який зайшов спільно, щоб вони саме створили умови для такої взаємодії командної, міждисциплінарної, і тоді результат буде. Найбільший виклик в кожній громаді наразі, переконана експерт, це створення команди. Тож за 3 дні тренінгу вона допомагала спеціалістам із різних сфер соціальної роботи Сміли стати більш дієвими у своїй співпраці. Я долучилася до даного семінару як представник освіти в нашому місті. Неймовірно цікаві були 3 дні, корисні з точки зору практичної, щодо спілкування з родинами різних соціальних категорій. Ми це робимо щодня, але ми розуміємо, що кожного дня змінюється ситуація, і ми, як освітяни, маємо інколи змінювати своє відношення, навчатися, дізнаватися інновації, що ми, в принципі, робили всі ці 3 дні. Звичайно, дуже багато корисної інформації, яку обов'язково кожен понесе у свою структуру. Завжди освіта співпрацювала з різними підрозділами в соціальній сфері, але як для більшості не було такого чіткого розуміння, з якими питаннями ми можемо звернутися, який взагалі спектр послуг надає кожна з організацій. Тому ось ця практична робота була дуже важливою, дієвою, тому що і спектр змінюється постійно кожного року. І таке було, знаєте, налагодження місточків між різними структурами, що було дуже важливо, і я переконана, дуже буде дієво в співпраці освітян з різними структурами соціальними нашого міста. Проєкт «Спільно соціальні послуги» впроваджується дитячим фондом ООН «ЮНІСЕФ» та консорціумом партнерських організацій за фінансової підтримки Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку через німецький банк розвитку. В консорціум входять Українська мережа за права дитини, Партнерство кожній дитині, СОС «Дитячі містечка України», ГО «Соціальна синергія», громадська організація «Дніпровська ліга соціальних працівників», громадська організація «Всеукраїнська організація «Клас». На даний момент ми презентуємо одну із складових частин реалізації в місті вже анонсованого і гучно анонсованого проєкту «Спільно». Цей проєкт зайшов до нашого міста, дуже приємно і очікуване, але дуже несподівано, ми щасливі. Меморандум був підписаний міським головою та організацією ЮНІСЕФ від ООН, дитячим відділенням ООН. Це перший крок. Проєкт розрахований на довготривалий час, до лютого 2024 року. І ми дуже сподіваємося, що місто буде настільки вдалим, що далі партнери не зможуть нас не підтримувати. Бо пілотно так, це до лютого 2024 року. Сьогодні ми зібрали тих, хто буде приймати участь активніше або менш активніше, але однозначно будуть залучені до реалізації проєкту спільно в нашій громаді. Це ті, хто будуть дотичні. І ця перша зустріч називається «Ведення випадку». Воно таке незрозуміле, можливо, для звичайних людей, але кожний випадок, який трапляється в нашій громаді з кожною людиною, ті, хто приїхали до нас в місто, ті, хто живуть і втратили роботу, ті, хто стикнулися з проблемами навчання у дітей, ті, хто стикнулися з психологічними проблемами, а ми це розуміємо, що характерна подія відбувається зараз. Це кожна з цих людей, сімей або з дітей може звернутися і в подальшому буде з нами контактувати. І алгоритм взаємодії
алгоритм допомоги, алгоритм отримання підтримки, він якраз іде через навчання, опанування нових навиків, опанування нових ключів, нових інструментів для ефективної роботи. Зараз готують фахівців до нових форм роботи і більш ефективної згуртованої командної допомоги жителям громади. А вже незабаром сміляни та тимчасові гості нашого міста побачать конкретні кроки втілення проєкту спільно. Я хочу доносити все поступово, як тільки воно починає працювати, і я буду анонсувати. Це будуть відкриватися дитячі точки, це будуть видаватися гуманітарні допомоги, це буде надаватися підтримка психологічна, тренінгова і супроводжуюча. Вона буде поступово входити в цей проєкт. Тому анонсувати з вашою допомогою я буду кожен раз, щоб наперед не сказати, щоб люди прийшли, а ми ще не готові це запровадити. Бо входження має свою логіку проєкту. В них є, це не ми не перше місто, яке отримали. І відпрацьований механізм, щоб вже дійти до точки надання послуг і організації, є певні умови, які ми маємо скласти. Ми маємо стати тими фахівцями, які вони акредитують як надавачі. Ми маємо створити ті умови, ті точки, ті заклади, які будуть це надавати. І вони їх також тестують, як акредитують. Це буде в щільний час. Це не значить, що це буде дуже довго розтягнути. Але дійсно це все має логіку, алгоритм. Наші європейські партнери, наші донори, які організовують цю програму, вони дуже фахово, дуже ретельно виважили. І не треба поспішати. Як того, поспішаємо повільно. Ми отримуємо результат, але треба його йти покроково. І це перший крок.